закінчується рік, нам треба розглядати бюджет. Завершується робота вже над аналізом тих бюджетних запитів, які є від наших розпорядників коштів. Я дав доручення всі бюджетні запити розмістити на сайті міської ради, щоб люди могли ознайомитися з тим, у що планується вкладати гроші, у що планується інвестувати. Проєкт бюджету в грудні пройде громадське обговорення. Тобто я думаю, що це буде у нас окремо, скажімо так, у нас був перший досвід минулого року, коли ми обговорювали бюджет вперше в історії публічно, прозоро в Палаці текстильників. Цього року, я думаю, що цікавість громадськості буде набагато вища, тому що люди побачили, що на рішення влади з питань використання бюджетних коштів можна впливати.